Сезон відкрито. У Тернополі починають працювати фонтани. Мешканці Файного та гості міста незабаром матимуть змогу помилуватись і найдовшим в Україні аераційним фонтаном на набережній. Працювати буде 9 фонтанів із 12 тих, що є в нас. Два фонтани на даний час не працюють. Палац щастя і спогад, їх треба ще доводити, а Кульбаба йде під реконструкцію. Буде проведена реконструкція. Працювати фонтани будуть на свята, фактично до 1 числа включно. Надалі складаємо графік і будуть працювати в режимі робочих днів і вихідних. Тобто в робочі дні будуть фонтани працювати з 2 до 10 години, плануємо, а вихідні дні з 11 до 22. Не працюватимуть водограї лише під час дощу.